Мить добра, закарбована на світлині в Івано-Франківську, презентували мандрівну фотовиставку «Благодійність крізь призму об'єктива». Вона є підсумком всеукраїнського конкурсу, який пройшов уже всьоме. З-поміж 680 робіт журі обрало 40 найкращих. Всі вони об'єднані єдиною тематикою добрих справ. Та мають на меті залучити людей до благодійності. Організатори сподіваються, що ці зворушливі світлини, які відображають людське милосердя, зможуть розтопити людські серця та заохотити глядача до безкорисливої допомоги тим, хто цього потребує. Напевно, найперша мета – це показати цих людей, що вони існують серед нас, що їх треба помітити. І вони ж, в принципі, знаєте, як наш фонд називається «Ти ангел», вони люди і янголи тільки з одним крилом, і вони можуть літати тільки тоді, коли когось обіймають. І найперша підтримка, щирість, доброта – це найперше, найважливіше наше гасло. І мені здається, що якраз у цих світлинах ми можемо це побачити і відчути. В експозиції є місце водночас для радості та суму, дитячі посмішки під час арт-терапії в онковідділенні, невиліковні хворі, люди літнього віку, бійці АТО, котрі втратили кінцівки. На деяких світлинах зображені люди з обмеженими можливостями, які не завжди готові показати себе світу, але тим не менш відкриваються перед об'єктивом. А от робити такі кадри, зізнаються фотографи, вкрай нелегко. Мені приходиться дуже багато фотографувати з благодійним фондом «Карітас». Це людей неповносправних, хоспісних, хворих. Найважче те, що після такої зйомки відбувається повне спустошення. Дуже болить голова, якось дуже важко ці роботи робити. Люди не хочуть, щоб їх фотографувати, вони не даються, тільки умовляння дозволяють це зробити. Переглянути світлини можна до 9 липня в обласній бібліотеці, а далі виставка знову помандрує Україною. Між тим, фотомитці сподіваються, що у наступному році її тематика розшириться та стосуватиметься повернення Криму та Донбасу і відбудови мирних міст, що у свою чергу потребуватиме благодійності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.